Впродовж 3 днів у Сумах, молодіжному центрі «Романтика», тривав відкритий чемпіонат міста з вільної греко-римської та боротьби самбо. Організатором свята спортивної боротьби став відділ у справах молоді та спорту Сумської міської ради. З 2017 року, а саме тоді захід проводили вперше, борцівський марафон проходив щорічно. На заваді не став навіть ковід. І лише російська агресія у 2022 році забрала у дітей спортивне свято. Перед початком урочистого відкриття змагань присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих за свободу і незалежність України та виконали гімн. У святі спорту взяли участь майже 250 спортсменів Сум, Ромен, Путивля, Шостки, Конотопа, Бурині, Липової долини, Недригайлова та Харкова. Ви знаєте, є така задумка проводити подібні заходи і серед інших видів спорту. Просто в 2017 році була ініціатива саме від боротьби. От вони так об'єдналися, вони прийшли з такою ініціативою. Головні судді змагань, які, до речі, незмінні залишилися у нас уже протягом такого періоду великого часу. І от вони саме започаткували дану традицію. І, звісно, ми будь-які заходи подібного роду ми завжди підтримуємо з великим задоволенням. І от вже отак от народилося дане свято спортивної боротьби. А якщо брати реалії сьогодення, то відповідно це, знаєте, як така іде аналогія нашої загальноукраїнської боротьби. І дана боротьба, вона йде не лише на килимі, але й у кожного зараз і в душі, і в сім'ї, і на роботі, і навкруги. Адже всі ми поєднані єдиною такою темою і прагненням до великої перемоги. І ми дуже в великому очікуванні, як ми, так і діти, і всі. Почесний гість свята, депутат Сумської міської ради Артем Кобзар, зазначив, що в депутатському корпусі міста повне розуміння стосовно фінансування фізичної культури і дитячого спорту. Хотілося б подякувати батькам за те, що знаходять вільний час, приводять дітей на тренування, на змагання. Сьогодні були дуже яскраві змагання, скажу особисто, мені сподобалось, як відборолися дівчата, незважаючи на те, що це жінки, але було дуже яскраво. Подякувати нашим захисникам, тому що завдяки їм ми маємо можливість проводити ці змагання. Тобто, перш за все, це велика вдяка їм, вони дійсно являються воїнами світла, тому що все вони роблять для того, щоб ми жили звичайним цивільним життям. Депутатський корпус сьогодні представляю тільки я, тому що одночасно проходить погоджувальна рада. І хотілося б зазначити, що цього року ми виділили 1,3 мільйона гривень на проведення змагань, 1,9 на придбання інвентарю і 3,9 на додатковий коефіцієнт виплати тренерам міської федерації. Це дуже, скажімо, ще один важкий рік із-за війни. Практично весь бюджет розвитку пішов на допомогу там військовим, але якісь, скажімо, невеликі кошти ми змогли виділити для дітей міста Суми, щоб вони змогли можливість змагатись. Свято спорту вийшло веселим і щасливим. Діти з усієї Сумщини і Харкова мали нагоду не лише помірятись силами на борцівському килимі, а й поспілкуватись і трішечки побешкетувати. Я займаюся 4 роки. Моїм батькам дуже подобається, що я займаюся греко-римською боротьбою. Це тебе якось дисциплінує боротьба? Ні. Ні? Навпаки? Хуліган? Ні. Ні? А менше ображаєш? Ні, захищаю. Захищаю? Тобто вона тобі допомагає? Так, да, якщо обіжають маленьких, то я захищаю. Значить, дисциплінує тебе, да, так? Так, дисциплінує. Цей вид спорту – це мій любовний. Мене папа заставив робити. Займатися спортом. Я бігаю по-чешки один круг, там потягуюся. Так батько заставив? Ти не сам пішов? Ні, батько заставив. А ти не хотів, упирався, так? Угу. Молодець. А зараз вже подобається? Да. Переможці змагань отримали медалі, кубки і грамоти Сумської міської ради. А всіх учасників депутатська фракція «Слуг народу» пригостила морозивом.